Сьогодні вранці Рівне зазнало ракетної атаки, було влучання в енергетичну інфраструктуру міста. Відповідно, після цього зникло світло в місті Рівне і водопостачання. На місці події, звичайно, що працюють всі відповідні служби, ДСНС, поліція, всі ті, які мають ліквідовувати наслідки, в тому числі енергетики, які зараз працюють над тим, щоб якнайшвидше відновити енергопостачання, світло в місті Рівне. Чи зараз можемо сподіватися, що обійшлося без людських жертв? За попередньою інформацією, так, жертв немає, але є пошкодження, відповідно, немає енергопостачання, але є новини такі, що поступово в деяких районах міста з'являється енергопостачання. Сподіваємось, наші енергетики, а це справжні герої на сьогоднішній день, взагалі по всій Україні, які оперативно і максимально ефективно працюють над тим, щоб навіть такі важкі і складні пошкодження зробити так, щоб якнайшвидше відновити енергопостачання в оселі, зокрема в Рівному Рівнян. Хочу ще сказати, що це абсолютно такі дії, які викликають тільки гнів, ненависть до ворога, тому що це абсолютно не військові якісь об'єкти, це є об'єкти цивільної інфраструктури. Від енергомереж залежать лікарні, дитячі садочки, школи, інтернати для престарілих, для інвалідів. Тобто всі ці об'єкти залишаються без світла. Що це, як не геноцид України зі сторони Російської Федерації, Російської армії? Як це ще назвати? Але я переконаний, що ми сильні, ми справимось, так як і оце нещодавно була сумна дата, 75 років вивезення українців, які боролися тоді за те, що була українська держава, їхніх сімей на Сибір, вивозили в товарних вагонах дітей, жінок, мою бабусю в товарному вагоні 8 років, везли в місто Омск на Сибір тиждень без опалення. І тоді бабуся, яка сьогодні мені каже, я в квартирі не замерзну. Якщо я не замерзла в товарному комуністичному російському вагоні, то я не замерзну в своїй квартирі. Переживемо їх і обов'язково переможемо.